Слава Господу, брати і сестри. Бог добрий до нас милостивий. І ми співали цей псалом. Тягар гнітить, бувають такі моменти в житті. І ми будемо зараз мати молитву. Думки, якими я бажаю поділитися, я їх так назвав, мовчати не треба говорити. І в залежності від того, де ми поставимо кому, зміст може мінятися, правда? Мовчати не треба говорити. Або мовчати не треба, говорити. В Біблії, в книзі Еклесіаста, 3 розділ, сьомий вірш, є записані такі слова: час дерти, час шивати, час мовчати, час говорити. На все, на все є свій час. І я особисто не один раз до Бога в молитві звертався, Господи, дай мені мудрості. Там, де необхідно говорити, говорити. Але там, де треба промовчати, промовчати і, і не змішувати, розуміти. Тому що слова вони, вони можуть підбадьорити, зміснити, а вони можуть навіть ну, поранити. А, таку цитату я десь почув: по звону слышно, каков колокол, а по речі чоловіка можна узнати каков чоловік. Наші слова вони дуже багато що про нас можуть говорити. і... Я думаю, більшість з нас читаючи Івангелії, ми помічали, Христос наодинці до, до, до учнів звертався, тисячі біля нього були, він промовляв. Але зустрічаються такі вірші, коли він мовчав і не відповідав ні слова. Про учнів, коли він повернувся і запитав, про що дорогою міркували. Ми зустрічаємо: вони мовчали і нічого не відповідали. Так само в старому заповіті ми знаходимо деякі місця, які говорять, я хотів от декілька думок сьогодні залишити для нас, як важливо зорієнтуватись, де необхідно сказати, а де важливіше промовчати. Псалом 32 з 1 по 6 вірш це декілька думок, коли не варто мовчати. Буває нам так, ми зажимаємося, мовчимо, коли не варто мовчати, коли наші стосунки з Богом. І якраз псалом Давида, 32-й псалом, переклад Огієнка, я використовую. «Блажений, блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь її гріха не залічить, що не в її дусі лукавства. І він говорить: такі, коли я мовчав. Спорохня великості моїй, в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя в день та вночі наді мною тяжить. Волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі свій гріх і не сховав провини моєї. Я сказав був признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожний побожний відповідного часу молитись буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Не варто ховати, мовчати, якщо є якась, якийсь гріх або ще щось. І сьогодні, ну, це Господь так дав. Якраз коли брати, коли наші друзі звертаються до Бога молитві покаяння, якщо ми відчуваємо гнітий тягар той гріха превелике серце, може, хочеться промовчати, але я заохочую так, як вчить на слово Боже. Давид каже, коли я мовчав, спорохнявили, сила моя ушла, руки мої. ну, Я вже додаю, коли я мовчав, але прийшов момент. Він каже, я визнав. Я сповідав перед Богом, я відкрив. А якщо ми сповідуємо, він був ще вірний та праведний, простить нам. І ми тільки що читали цей текст. Каже, коли я відкрив, коли я виніс, коли я мовчав, мої сили слабіли, унині все. Але коли я відкрив. Він простив і каже, ніяка навала води, якою б не було, вона, вона не досягне, тому що виніс світло. Це перша думка, коли нам не варто мовчати. Ідемо до Господа будь-якої пори. Чи це біль, чи тягар гріха, чи біль якийсь душевний, якихось тривог, переживань. Ще виливаємо свої серця перед Ним, відкриваємо свої бажання перед Господом. Він дасть слово. Він Духом Святим потішить, так як цього не зробить ніхто з людей. Він допоможе. Порою. Другий текст я зачитаю Матфія, 20 розділ, 30, 33 вірш. Ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що проходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давидів. Народ же сварився на них, щоб мовчали. А вони ще більше. Кричали, благаючи змилуйся над нами, Господи, Сину Давидів. Ісус вже спинився, покликав їх та й сказав, що хочете, щоб я вам зробив? Вони йому кажуть: Господи, хай відкриються на очі. Це місце воно, можливо, трошки переплітається з тим першим. Обставини, думки в серці вони можуть слухати ти? Ти до Бога хочеш звертатися, да, да подивись на своє життя ще десь. Зас... Примушують мовчати. Там ми читали, це люди, оточення, примушували їх мовчати. Але в них було те, що боліло, те, що вони розуміли, ніхто на цій землі, не вони самотужки, ніхто з оточуючих людей не допоможе їм вирватися з цього кола, з цього полону. Є один ось який проходить. І вони до нього, і вони кричали до нього. Ззовні на них ішов тиск. Мовчіть, не треба. Ми можемо з чимось подібним зустрічатись в нашому слідуванні за Христом. Все одно долаймо ці перешкоди. І не треба мовчати. Ідемо до Господа. Він суддя праведний, Він прийшов для того, щоб знайти спасти і підняти. І тому все відкриваємо перед Ним. Не треба мовчати, коли це стосується слова. Проповіді Євангелії, Божого Слова. Може бути якийсь страх, а що я скажу, а як? як да, Для цього нам необхідно мати близькі особисті стосунки з Богом. І якщо це не практика, раз в рік на День П'ятидесятниці або ще десь, Дух Святий, в той момент, він, він нагадає, якщо ми читаємо слово, він нагадає, дасть в серці ті слова, які необхідно промовити. І тут не треба мовчати. Коли нас оточують невіруючі люди, співробітники, поряд, з ким, з ким, можливо, навчаємось, сусіди, з якими проживаємо, не треба соромитись, не треба закривати свої вуста. Декілька думок все-таки коли варто, коли варто промовчати. Є записано приповісті 11 розділ, 12 вірш. Глупує зі свого ближнього той, в кого бракує розуму, а людина розумна зберігає мовчання. Людина розумна зберігає навчання. І я точно не процитую, але я ще, коли... і глупий, коли мовчить, може здатися мудрим. Ну, Тому стриманість в словах, вона ще нікому, в принципі, не зашкодила. Але колись спержен в книзі бесіди Івана Пахаря. Він приводив таку налогію, приклад. Каже, коли в шафі знаходяться цінності, коли в шафі знаходяться цінності, ми не тримаємо його на розпашку. Він у нас в дверці закриті. От. Каже: а коли там пусто, там нема двері собі відкриті. Каже, так само широко відкритий рот, показує пустую голову. От. Це, ну, він він цитував. І тому хай Бог дасть нам мудрості. Де необхідно говорити необхідно. Але є моменти, коли краще промовчати. І декілька прикладів священного писання. Записано в Матфія, 26 розділі 59-63 вірші. 26 розділ 59-63 вірші. Коли Христа засуджували І різні наклепи на нього говорили, різні обвинувачення в його адресу кидали. Він і так, він і те, і те. І не знаходилось, хто б в ну, такого вагомого, за який. 62-й вірш говорить, тоді первосвященник став і до нього сказав: ти нічого не відповідаєш на те, що свідчить проти тебе. Ісус мовчав. Для нас це приклад не в, не, в, не, в так, не в такій мірі, але ми можемо потрапляти в ситуацію, коли десь якісь наклепи, неприємні речі. І нам так хочеться стати і зразу довести свою правду, переконати, посперечатися, переспорити, довести ще десь. Він мовчав. Так, да, він Бог вседержитель, він знав, що це той час, на який він прийшов. Але він не вставав, не встрявав суперечку. Були моменти, коли він, він ставав, він в храмі довоз, доволі радикально вів, коли виганяв продавців. От він доволі радикально, він доволі жорстко до де деяких звертався докоряючи. Він це... Але в цей момент він мовчав. І мені також я прочитаю цитату. Письменник, такий жив колись. Лев Николаевич Толстой. Він говорив такі слова: Я всегда старался не раздражаться и уступать в ссоре, чем, до, чем достигало умиротворения, а потом, уже в спокойном состоянии, улаживал все само собой. Почти всегда приходилось жалеть, когда ссора не была прекращена вначале. Коли якийсь пик знаходить, воно більше-більше. І мені сподобався цей приклад. Він каже, я завжди намагався. А потім, вже, коли температура спала в спокійній ситуації, ми вже, ми вже могли поговорити. Старайся, щоб в спорі слова твої були м'які, а доводи тверді. Старайся не досадити противнику, а убедити його. Лучше всего твердость без гнева, настойчивость без спора, вежливость без надменности. Ірландська мудрість така, приказка є така. І коли на Христа доволі багато було наклепу, говорили, він, він не встрявав конфлікт, він в той момент не сперечався. Хоча йому було що сказати. І свідків маса було, які могли підтвердити його наміри, його дії, які він робив. Хай цей приклад буде для нас, коли ми попадаємо в такі ситуації, ми можемо потрапляти чи на роботі в різних. Ми заживемо серед людей, і люди недосконалі, колись Дмитра Безпалова. Спитали. Один, він приводив приклад, каже: приїхав в одну церкву, і каже, до нього молодий юнак підійшов і говорить, ви так багато їздите по світу. от е, І каже: Ну я я, я ревную по чистоті, по святості. Ну, це добре ревнувати. Але каже, скажіть, ви знайшли на землі таку от от, от досконалу церкву Ну от, от все, люди, ну, без без взагалі. Дмитро Безпалов каже, «Я подивився і говорить, знаєш, скільки їжджу на землі такої ще не знайшов. Бо ми на землі, і, церкв, і ми склад, ну, з людей, люди своїми, але каже, таких, як ти находив в кожній церкві, які, які помічали багато якихось речей в інших людях. І тому хай Бог допоможе нам передавати в руки Божі. В першому післанні до Петра, другий розділ 23 вірш, сказано так, про Христа. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно. Коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Якщо десь так трапилося, що ми потрапили в якусь ситуацію, неприємно, хочеться виправдатися, довести ще десь. Якщо він виправдає, придаймо в його руки. Він всі крапки надій так розставить, що потім ніхто нічого не зможе. От. І тому довіряємо Богові будь-які обставини нашого життя. Коли іще варто, варто промовчити, пам'ятаємо історію, коли до Ісуса Христа, це записано в Євангелії від Івана, в восьмому розділі, 4-7 вірш, коли привели жінку, взяту в перелюбі. Це був момент, коли спокушували Христа на Його, як він буде діяти. Але також були люди, які почали взяли, да, це були вагомі аргументи. Вони, вони взяли, привели кажуть, ось по закону, все, вона винувата. І, і Ми знаходимо, читаючи цей текст, е, шостий вірш. Казали вони його спокушуючи, щоб мати на нього оскарження на Ісуса Христа. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем і не відповідав нічого їм. Вони, вони продовжували його питати. І отут у момент, що робить Христос. Він погляд цих людей переводить на них самих. Він не починає про жінку, про них, про себе. Він погляд тих людей, які прийшли, оскаржуючи інших, він погляд тих людей переводить на них самих. Каже: хто? Без гріха, візьми камінь і кінь. Може бути момент, коли до нас хтось підходить і про когось щось починає розповідати. А нам так хочеться піддакнути і ще сказати, слухай, точно я ж теж замічав. Ми всі люди. Але в цей момент, коли до Христа привели цю жінку, да, його розмова з нею, це була потім окремо. Але коли до нас приходять такі якісь інформації, десь про когось щось, краще, так, як Христос. Не коментувати, не піддакувати. Колись на молодіжному ми піднімали тему є таке поняття провідники, напівпровідники і матеріали, які зовсім не проводять. І от коли стосується сплетін кимось, давайте ми будемо тим матеріалом, який зовсім не проводить. Бо одні такі, що тут почув і полетіло далі, ще навіть збільшеною кількістю. От. Десь почув, так трошки передав. А десь. Дошло і обрубалось, зупинилось. Моменти, коли, коли варто промовчати. І як Христос повернув погляд тих людей на самих себе, нам важливо так само. Хай Бог благословить. Це декілька думок, які я поділився, а насправді їх набагато більше. Пам'ятаєте, коли трапилась біда у Йова, і прийшли його друзі? Ми, ми можемо це знаходити, читаючи. Книгу Йова, другий розділ, 12, 13 вірш. Вони його коли побачили, написано, вони заплакали, і вони сиділи мовчки. Підтримували, вони мовчки, не говорячи слова, просто поряд підтримували його в тій болі. І, напевно, для нього це була краща підтримка, ніж тоді, коли вони почали говорити, і, ну, і, і говорити. Тому хай Бог дасть нам в серці відчуття і мудрості. Повторюсь декілька моментів, якщо в нашому серці є, є якась перешкода, яка ми відчуваємо, відділяє нас від, від Бога, від, від стосунків з ним, можливо, це гріх, можливо, це інші якісь нерозуміння, ще десь моменти. Тут не треба мовчати. Приходимо, і так як Давид каже, коли я мовчав, я заслаб, але я вилив, я, я відкрив це перед Богом. Не треба нам мовчати. Відкриваємо це все перед Богом, виливаємо. Перед ним. Обставини, люди можуть десь та кудати, та мовчи, та подивись на себе. Долаємо ці перешкоди, йдемо до Господа, як Вартимей, і кричали: Господи, без Тебе я не зможу. Мені необхідно йти. Я усвідомлюю свою недосконалість, але я знаю любов Христа яку він і життя, яке Він віддав за мене. Йдемо до нього, долаючи ці перешкоди. Але тим не менш, хай дасть нам Бог мудрості. Якщо, так як з Йовом, в житті когось трапилась біда, не, не поспішати робити свої висновки, діагнози, є суддя, який досконало зважує і оцінює кожного. От. І будемо мати мудрість те промовчити, те, договорити. Давайте помолимось. Дякуємо Богу.